Угоди з лікарями вже доступні, та не для всіх. Чому, пояснював сьогодні на брифінгу директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Яків Цуглевич. А зараз із ним спілкуємось у темі дня. Вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора і вам, зайчимо, шановні глядачі. У студії наживо для вас працюють Олена Кеміняш і Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Маєте нагоду долучатись до розмови або телефоном, або, якщо зручніше, під прямою трансляцією у Фейсбук залишайте свої коментарі, а ми починаємо. Дякую, Миколаєвичу. В області є 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги. У скількох із них ще не почали укладати угоди з лікарями і чому? Ну, на сьогоднішній день 6 центрів не підключені до електронної системи охорони здоров'я. В зв'язку з тим, що не відбулися сесії районних рад і об'єднаних територіальних громад, які би перевели бюджетну установу в комунальний неприбутковий заклад. Це буквально на протязі до кінця квітня, на початку травня відбудуться сесії об'єднаних територіальних громад і районних рад. Це 6 районів. А що це за райони? Ну, я скажу, Білогірський район, Наркевський ОТГ, Меджибіський ОТГ, Чорноострівський ОТГ і місто Нікішин. Вони ще не пройшли процедуру перетворення бюджетної установи в комунальний неприбутковий заклад. І Волочиський, напевно, бо ми зв'язувалися сьогодні телефоном. Так, Волочиський ще також сесії не відбулося. От ми телефоном зв'язалися з головним лікарем Волочиського районного центру первинно-медико-санітарної допомоги Анатолієм Коломійцем і поцікавились, на якому етапі у них вирішення ситуації. Давайте послухаємо. Доки ми створюється новий центр, реєстрації не можемо проводити, бо мусимо зареєструвати раніше підприємство. Сесія буде десь 17 квітня, буде прийнято рішення про створення центру ПМСД Волочиської громади. А після того, я так думаю, зразу десь буде конкурс об'явлений. Я думаю, що десь вже за місяць, як ми десь планували, з 1 червня почнеться реєстрація пацієнтів. А сайт спеціалізованої медико-санітарної частини Нетішина інформує про те, що уже створено комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги. А виконуючи обов'язки директора цього центру Лариса Клочай телефоном додала про орієнтовні терміни початку кампанії з укладання декларації між лікарями і пацієнтами. 5 квітня тільки прийняті медичні працівники на роботу в цей центр. Тобто вони переведені з санчастини в комунальне некомерційне підприємство. В цей період готуються документи для подання на отримання ліцензії на медичну практику. І тому, поки ми не отримаємо ліцензію на медичну практику, ми не зможемо зареєструватися в електронній системі здоров'я. Ми плануємо на наступному тижні подати документи в Київ і орієнтовно на травень місяць можемо почати кампанію з підписання декларації. От стосовно решти 4 центрів, там які прогнозовані от терміни завершення цих процесів, коли вже візьметься підписувати? По Нітішину, наприклад, скажу, що ми, департамент охорони здоров'я, наполягав на протязі минулого року, щоб вони скоріше створили центр ПМСД. Вони останні в області, які створили центр ПМСД. Ну, це специфічне місто, молоде місто, можливо, їм так і було легше працювати, але ми наполягали тому, що не можна буде заключити декларації, якщо не буде ні ліцензії, не буде підключено до електронної системи здоров'я і не буде сформований комунальний неприбутковий заклад. Але я не думаю, що вони справляться і за місяць-півтора вони почнуть робити в електронній системі і реєструвати хворих. Щоб по-друге, то в телефонному розмові з головними лікарями, вони до кінця квітня, на початку травня відбудуться сесії ОТГ Чорноострівська, Наркевичі, вони також, але в них також немає ліцензії. Їм ще треба пройти в Міністерство охорони здоров'я, взяти ліцензію. Тому вони не будуть зареєстровані в електронній системі eHealth, тим більше не будуть отримувати кошти від Національної служби здоров'я. На жаль, спізнюються. А оце спізнення пов'язано із уже названими вами причинами, чи, можливо, відсутність чи нестача комп'ютерної техніки теж відіграє свою роль? Ну, в цих закладах, що ви назвали, у них є комп'ютерна техніка, але
Просто, наприклад, до прикладу, Наркевичці створені наприкінці, буквально в листопаді місяці 2017 року. Вони не встигли підготувати документи, так само, як одні Тішин тільки набирають сімейних лікарів. Але це, я думаю, що проблема вони ці вирішена за місяць-півтора, це буде вирішена проблема. Ми допоможемо їм організувати, щоб вони отримали ліцензію. А загалом яка ситуація із комп'ютерним забезпеченням, от і в центрах, і в амбулаторіях повністю? Ну, на жаль, у всіх амбулаторіях є по одному комп'ютері, це 100%, є по два, але є багато, де є 3-4 лікаря, і один комп'ютер, це дуже мало. Ми би просили і голів ОТГ, і голів районних рад, і депутатський корпус, щоб допомогли на першому етапі, закупили оргтехніку, комп'ютери, бумагу. Тому що процес почався, і нам потрібно на цьому мати обладнання. А у ФАПах там є комп'ютери? В ФАПах, в багатьох ФАПах є комп'ютери, але там комп'ютери, реєстрації там не буде. Зрозуміла. А чи ви аналізували, підраховували, от скільки ще не вистачає комп'ютерів для того, щоб... Ми знаємо точно, по області 500. Ага, от 500 комп'ютерів вирішить це питання. В обласному центрі з технічним забезпеченням ситуація краща, це відзначали нині на брифінгу. На сьогодні у Хмельницькому укладено вже понад 3 тисячі угод з лікарями. Сюжет на цю тему від колег з бюро новин. Прошу. Це Хмельницька амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 9. Тут розпочали підписання декларацій минулого тижня. За цей час уклали майже сотню контрактів. Завідувач амбулаторії Ігор Альчинський каже, необхідним устаткуванням медзаклад забезпечений. Є в нас в амбулаторії і комп'ютер, є принтер, значить, є які підключені до інтернету. На одне робоче місце, тобто на один кабінет, потрібно, щоб був комп'ютер, принтер, сканер для педіатрів. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 станом на сьогодні уклали 400 декларацій. Підписати договір із лікарем тут можна у двох амбулаторіях. Саме сюди звернулась наша колега, яка до слова, немає хмельницької прописки. До укладання договору з лікарем Тетяна, каже, готувалась заздалегідь. Збирала інформацію та цікавилась відгуками про них. Мені вона сподобалась як фахівець і сподобалась як людина. Тому, власне, я вирішила підписати з нею декларацію. Я не маю хмельницької реєстрації, проблем ніяких не було, тому я не перша людина, яка до них звернулася без реєстрації. Тетяна не перша без хмельницької реєстрації, котра виявила бажання укласти договір з лікарями цієї амбулаторії. Звертаються до нас не тільки по прописці, ми не обмежуємося навіть межами своєї амбулаторії. Є прописані і в районах, і в селах. Ми не маємо права відмовити на даний момент. 1500 декларацій уклали з лікарями у Хмельницькому. Ажіотажу, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач, наразі немає. Укласти договір з лікарем можна у часи його прийому. Щоправда, не можна підписати декларацію наразі з педіатрами. На жаль, от на сьогодні, знову ж, центральний компонент сайту реєстрацію дітей чомусь не підтверджує, так що це трошки буде відтерміновано. Загалом в області декларації підписали 3 тисячі краян, найбільше у Красилівському та Віньковецькому районах, а також у місті Кам'янець-Подільський та Хмельницький. Про це повідомила головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. Лікарі первинної ланки 143 амбулаторій, що зареєстровані в системі електронного здоров'я, готові до підписання декларацій з населенням або розпочали вже цю роботу. За оперативними даними, станом на 5 квітня укладено 2854 декларації. Розірвати ж угоду з лікарем пацієнт може у будь-який момент, каже Борис Ткач. Тобто, якщо раніше говорилось про те, що раз на рік чи раз на півроку, зараз немає обмежень, в будь-який момент може підписати декларацію з іншим лікарем. Розривати попередню декларацію не потрібно, воно в системі, в електронній автоматично буде анульовано. В області наразі з 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги до системи електронне здоров'я підключено 21 центр, каже Ольга Трач. Кампанія з підписання декларації з лікарями триватиме протягом 2018 року. Ви звернули увагу, у сюжеті звучали цифри станом на 10 квітня. Але, як сьогодні зазначали на брифінгу, вони змінюються щодня, бо ж загальнонаціональна кампанія вибору сімейних лікарів триває. От станом на сьогодні, які вже маємо станом цифри? На 15 годину, 12 числа, 6130
декларацій було. Але найбільше ми підписуємо в нічний час, тому що сервери перегружені і наші медсестри і реєстратори сідають вночі і вносять в електронну систему декларації. Працюють зараз в цілодобовому режимі. На жаль, сервери працюють не так, як би ми хотіли. Бачите, Борис Васильович сказав, що дітей не можемо зареєструвати. Дійсно, є проблеми, але вчора... Для області так само актуальна ця проблема. Актуальна проблема. Ми вчора це озвучили в Міністерстві охорони здоров'я. Буде налагоджено. Буквально день-два все буде налагоджено. Угу. І тут на місцевому ж рівні не можна впливати на цей процес? Ні. В яких районах процес підписання угод найактивніше відбувається? І завдяки чому, як ви вважаєте? Комунікабельність і близькість до поліклінік, до амбулаторій загальної практики – це в містах. Це місто Хмельницьке, місто Кам'янець-Подільське, місто Шепетівка. Там найбільше ми маємо показник такий. В селах ще люди приходять, але дуже мало. Але я хочу сказати, що не треба переживати. Час є. До липня місяця бажано, щоб всі пройшли, підписались, тому що це кошти, яка національна служба буде перераховувати на заклад, а кошти немалі, це 370 гривень в середньому, а якщо коефіцієнт буде на дітей в 4 рази більше, від 0 до 5 років, і людей старшого віку від 65 років коефіцієнт буде 2,5, то це великі кошти, бажано, щоб заклад отримав ці кошти, тому що і буде медична семенція, ці кошти, і центр ПМСД, той, який набере більше, і лікарі, які наберуть більше пацієнтів, будуть мати кошти на придбання вакцин, ліків, обстеження і та інші послуги. Тобто вони зацікавлені зараз інформувати населення, щоб швидше. А наскільки активно зараз інформується населення? Ми проводимо роз'яснення. Ми отримали такі буклети, плакати. Вчора з Міністерства охорони здоров'я ми роздали на всі центри ПМСД, вони будуть розвішені і на ФАПах, і біля будинків культури, і в місцях скупчення людей, на автобусних зупинках, люди, щоб знали, як, коли, куди прийти. Але я хочу сказати, що це дуже просто, це потрібно, якщо в місті, можна по електронній системі просто взяти дані свого паспорта або через смс-кою, і ідентифікаційний код послати на центри ПМСД, знати, на який телефон, за яким телефоном в місті, і послати свої дані, перевіру, потім вам смс-кою прийде, чи правильні дані, і ви тільки прийдете, підпишете декларацію. Один екземпляр лишиться в пацієнта, один в сімейному, в закладі ПМД, періодної медико-санітарної допомоги. В селах... Хочу сказати, що ті люди, які не мають можливість добратися до районного центру, до амбулаторії, хай не переживають, тому лікар приїде на фельдшерсько-акушерський пункт два рази в тиждень, і головне взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, і ми за місяць-два підпишемо, проблем не буде. А якщо немає комп'ютера в ФАПі, чи лікар приїжджає? Лікар приїжджає з ноутбуком, або візьме в паперовому вигляді, перенесе на електронну систему. А ще отакий момент стосовно персональних даних. Всі системи, електронна система, яка МОЗом запропонована, її 8, вибирає заклад, який в тому чи іншому районі, і вони всі сертифіковані, і за персональні дані можна свої не переживати, абсолютно вони не можуть бути вскриті і десь вийти. Ці дані будуть в реєстрі, і тільки сімейний лікар буде володіти діагнозом. Другі лікарі не можуть без дозволу сімейного лікаря мати яким захворюванням, навіть хворі інші. А скажіть, будь ласка, як лікарі, от, наприклад, в селах, обґрунтовують людям, чому їм це важливо підписувати декларацію? Важливо в тому, що перше, що фінансування. Національна служба здоров'я, ще повторюсь, що буде платити 370 гривень в середньому на одного жителя, на одного пацієнта, з ким заключиться. Це кошти. Але це лікарю, кошти це лікарю. А от чим це вигідно для пацієнта? А хворому видно, це і ліки, це пільгове забезпечення, це і вакцини, це і перев'язки, це і лабораторне обстеження, це все для хворого. І не всі хворі будуть хворіти, не всі пацієнти будуть хворіти. Якщо один буде звертатися 1, 2, 3 рази, то один може взагалі за рік не звернутися, а ці кошти підуть для другого або для розвитку закладу. І в тому числі на зарплату лікарю сімейному, на тому числі на зарплату сімейній медсестрі.
Ми впевнені, що зарплата сімейного лікаря вдвічі-втричі має зрости порівняно з іншими лікарями вторинної рівні. Це ж один лікар може підписати в середньому десь тисячу угод, чи яка там цифра? Ну, норматив, він є для сімейних лікарів 1800 пацієнтів, для терапевтів 2000 пацієнтів, для педіатрів 900 пацієнтів. Але якщо в місті тут буде конкуренція і між лікарями, і пацієнти можуть вибрати собі декілька лікарів, маючи змогу, то в селах такої можливості немає. Але сільський житель має право вибрати там і приїхати в місто також, заключити декларацію в місті. Але люди знають свого дільничого терапевта, люди ходять, знають, кому довіряють своє здоров'я. Це роками вже набуті такі відносини між лікарем і пацієнтом. Тому люди будуть заключати того, кого знають, тому, кому довіряють. І важливо, щоб заключити до липня, тому що важливо, щоб ці кошти вже прийшли на заклад. Але не страшно буде, якщо і після липня. І хворі все одно будуть, пацієнти будуть отримувати допомогу, все одно первинну допомогу в амбулаторіях і в поліклініках. До Нового року процес буде продовжений до січня місяця 2019 року. Але ще раз зупинюся, що важливо, щоб кошти прийшли скоріше. А от скажіть, якщо лікар популярний, хвалять, рекомендують його, і він дуже багато набрав там пацієнтів, чи це не вплине на якість їх обслуговування? Ну, треба буде інтенсивніше працювати і більше працювати. Дійсно, є кваліфіковані сімейні лікарі, які мають авторитет і повагу в суспільстві, в людей. І є лікарі, які вже набрали більше 500, і до них йдуть. Обмеження якесь є, що от більше якогось порогу не можна набирати? Обмеження є 2000, обмеження, але, скажімо, якщо в селі село на 2000 або 2300, а лікар один, то він мусить обслужити. Певно, деякі люди перейдуть і в місто до другого лікаря, але можливо. Закон дозволяє і постанова дозволяє брати більше. А ми поспілкувалися із головним лікарем Новоушицького центру ПМСД Наталією Фінагеєвою. Її центр обслуговує понад 28 тисяч населення. Угоди підписали із 300. Лікар запевняє, що були готові до таких змін. Давайте послухаємо. Ми почали підписувати декларації, почали підписувати навіть з 2 квітня, як це було запрограмовано з самого початку. Готові, тому що була проведена в нас в нашому районі робота, ми цього чекали і проводили роботу по підготовці наших пацієнтів до реформування галузі нашої медичної, іменно первинної медичної допомоги. І також готували наших лікарів, ми закупили комп'ютера, принтера, бумагу, провели інтернет, і ми помаленьку впроваджуємо реформу в медичній галузі нашого району. То як би ви оцінили загальну готовність районів до цього етапу підписання декларацій про вибір лікарів? Ну, ми, в принципі, готові. 21 район вже готові підписувати, і вони вже працюють. Ну, 6 районів, вони ще ці проблеми, які ми вже озвучили, я думаю, що в кінці квітня, в травні лишиться пару районів. А от я маю на увазі, от стосовно інформування, наскільки населення поінформоване? Напевно ж, маєте якісь відгуки? Інформація є в кожній районній газеті, на сторінку виписано, як, куди, коли звертатися, і з ким можна заключити угоди чи декларації. Населення готове, виступив по радіо, і комунікація є, і телебачення. Тому населення, можливо, і не всі готові, але сімейний лікар приїде в село, бо він заінтересований набрати більше пацієнтів. Частіше буде в селі. Головний лікар Шепетівського центру ПМСД Андрій Нечепорук запевнив, щодня підписують 50-60 угод і поділився власним досвідом перебування у Вільнюсі. Там він знайомився з функціонуванням їхньої структури медицини. Там показували у Вільнюсі центр, у них інтегрований центр первинної ланки, інтегрований з вузькими спеціалістами. Дуже зручно. Людина попадає до сімейного лікаря, рядом кабінети вузьких спеціалістів в тому же закладі. І повністю від досліджень мінімальних
там аналіз крові, сечі до високотехнологічних досліджень, там МРТ, КТ і так далі. І все безкоштовно. Все покриває медичне страхування. Це дуже добрий такий досвід. Перше. Друге. Система eHealth. Система eHealth, от ми, я розказував на конференції, ми тільки почали з 2 квітня систему eHealth, наш заклад успішно почали, технічні всі питання ми вирішили. Однак от там, допустимо, в Вільнюсі ця система працює вже, починалась понад 10 років. Саме eHealth і все, що зв'язано з eHealth, воно є державна, має державну підтримку. Тобто це штат обслуговування. Ми розуміємо, що програма створена, їх треба обслуговувати, розвивати функціонал. Це все за рахунок державного бюджету. Як державне підприємство, безкоштовно. І що таке, що важливо сказати, що вся підтримка і на місцях, тобто комп'ютерне обладнання, забезпечення серверів на місцях в певних амбулаторіях, все державні кошти. Не комунальні там місцеві, а іменно державна програма. Вони розказували, представники, що це спільне фінансування з ЄС, гранти, все покривається фондами державного бюджету. Це дуже добре і зручно, от таким чином. Ну і оснащення, звичайно, тому і можна ці кошти витрачати, допустимо, з місцевих рад на оснащення, а не інше питання. Дійсно, сучасне оснащення, приємно було побачити, і оснащення сімейного лікаря, первинні ланки, вторинні ланки, ну, сучасне обладнання, ну, тільки заздрю своїм колегам. Я надію, що так і буде у нас. На відміну від Литви, у наших реаліях витрати на первинку значною мірою, чи може навіть повністю, лягають на бюджети громад, так? Ні. Чи не так? Ні. Так. Ну, дивіться, до сьогоднішнього дня йшла, держава давала медичну субвенцію. Сьогодні на первинку 30%, на вторинну медичну допомогу 70%. Чи хватало тих 30? Було і так по розподілу, що 25. Не хватало ні на вторинці, ні на первинці. І коли будуть ті кошти сьогодні на первинці, підуть на одного пацієнта 370 гривень, якщо взяти за 2017 рік, держава дала нас по області 200 гривень, а плюс були місцеві органи самоврядування, обласна рада нам дала, вийшло 260, а в нас вже вийшло 370. Тобто держава більше вже дала 370 гривень. Але ці кошти будуть ще більше, бо є діти, де коефіцієнт більше, доросле населення, вони ще більше будуть діти. І суть реформи заключається в тому, щоб дійсно створити первинну мережу, яка буде доступною і якісною. Скажу, що великі кошти вкладує держава. Ініціатива президента України щодо розвитку сільської мережі, вона дасть ефект. Впевнені 100%, тому що 5 мільярдів гривень виділено саме на сільську медицину. Це значні кошти. За 27 років незалежності ми не бачили таких грошей. Близько не бачили. Ми вже отримали 233 мільйони гривень, які в нас лежать на рахунку для будівництва 26 амбулаторій нових, тобто, сучасних. Ці кошти вже є, і ви вже плануєте тут будувати амбулаторії? Буде матеріально-технічна база, сучасне обладнання. В тому числі автомобілі в кожній амбулаторії, в тому числі житло для сімейного лікаря. Це дуже важливо, і люди почують. Ми створили спроможну мережу, голова адміністрації створив комісію, яка розробляла медичну раду реформ, яка розробляла з депутатським корпусом, з головами об'єднаних територіальних, головами рад, головами адміністрації. Кожну амбулаторію ми прослідковували, куди має маршрут пацієнта, куди, звідки, з якого села добиратися шляхи, в тому числі і підвіз хворих, щоб транспорт, дороги, ремонт доріг до тих амбулаторій. І якщо ми сьогодні побудуємо 26 амбулаторій до нас в області до кінця року, це буде значний прорив, це буде доступність, а якість буде чому? Тому що буде обладнання, буде витратні матеріали будуть і транспорт буде. І якщо місцеві органи самоврядування, в тому числі ОТГ, будуть підтримувати сімейного лікаря, який там буде. Це і безкоштовний доїзд йому, і можливо закупити йому якусь хату в селі, або квартиру, або і оплата комунальних послуг. Сімейний лікар лишиться в селі і буде надавати допомогу. Тому що зарплата така сьогодні, що сімейний лікар не доїжджає до села. Любими шляхами старається залишитися в місті. Хай навіть зарплата буде менше, але залишитися в місті. В тому числі і побутові умови. От стосовно спроможної мережі, ви про неї згадували, ви учора були у Києві, так. Там вже про це говорили, так? Так. Там які робили акценти?
Ну, ряд показників, які ми захищали, це перше, це сімейний лікар повинен бути. Як немає сімейного лікаря, немає в штаті, ніхто не розбирає. Друге, це 7-кілометрова доступність доїзду хворого до амбулаторії загальної практики, де ми маємо планувати. Ми спланували так, щоб дійсно було зручно хворим добиратися. Це і дороги, це і маршрути транспорту повинні бути. Тобто у нас в області ця 7-кілометрова доступність забезпечена? Вона витримана. Є віддалені села, що є 9 кілометрів. Ну, утворювати ще за амбулаторію одну. Просто там треба буде більше зробити, щоб транспорт лучше ходив. Але це проговорено з головами адміністрації, щоб маршрути маршруток, автобусів ходили так, щоб на 9, там, на 9, на 10 годин до амбулаторії був під'їзд. Там, де побудовані. Об'єднані територіальні громади мають тільки зробити. Перше, площадку виділити, рішенням сесії зробити площадку, підвести туди комунікацію, світло, газ, відток, каналізацію. А держава виділяє кошти і повністю будує амбулаторію. Є на одного лікаря, є на двох-трьох лікарів, і в тому числі житло для сімейного лікаря. І дає автомобіль. Тому перспектива, я бачу, тільки в цьому, ну, гарна перспектива. Якщо ми це зробимо, то доступність і якість значно підвищиться. Щодо сюжету, який, ну, в Литві я був, і в Польщі був, і в Хорватії вивчав досвід, але там страхова медицина. Якщо в Литві 8%, в Польщі 9%, кожен платить відсотків від своєї зарплати, в Хорватії 15% від своєї зарплати, да, вони мають можливість закупити. Сьогодні держава гарантує, ніхто з хворих не буде платити кошти. Ті кошти, які ми платимо налоги, податки, налоги платимо, і з кожного закупленої речі ми також платимо налоги. І держава дає ці кошти. Сьогодні первинна медична допомога буде безкоштовною. В тому числі і ліки. В тому числі і ліки. Якове Миколаєвичу, от з такими темпами укладання угод, як зараз, от всі впораються до кінця року? 100%. Ну, 1,2 мільйона населення в буде, населення буде заінтересовано, також буде заінтересовано. А варіант раптом все одно ж може виникнути. От чим ризикує центр ПМСД, якщо, ну, не з усіма охочими вдасться укласти угоду? І чим ризикує людина, яка не підпише угоду, ну, до кінця року? Той центр, де буде менше набрано 1800, встановлюємо, де працювати, але коштів в нього буде менше. Він не зможе закупити нове обладнання, нові витратні матеріали. Ну, тобто буде, але він може дотуватися з органів місцевого самоврядування. Якщо буде спроможне ОТГ і зможе дотацію робити або субвенцію, ну, то буде добре. А як ті коштів не буде, то, на жаль, в цьому центрі будуть проблеми. Жителям, пацієнтам так вигідно укласти угоду. Тому що відношення лікаря зовсім зміниться в кращу сторону до цього свого пацієнта. А от як не укладе, чи не встиг, чи не міг зважитися? Нічого страшного нема, абсолютно. Він прийде і йому так само нададуть допомогу і в центрі ПМСД, і в поліклініці. І так само безкоштовно він буде отримувати? Безкоштовно. Первинна ланка буде повністю 100% безкоштовно. Дякую вам за участь, дякую за роз'яснення. Ми сьогодні говорили про угоди із лікарями, які вже почали укладати і в містах, і навіть у селах. І спілкувалися ми із директором Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Яковом Цуглевичем. Дякую вам за участь. Дякую вам. Вам усім дякую за увагу. Побачимось уже невдовзі.